Доброго дня. Хочу... Все ближче. Ще ближче. Все ближче і ближче. Я можу зараз сказати, там, що треба почати знову. Одна з найкращих. Чи вона найкраще допомагає, чи вона просто несе масу цінностей. А це буде моя суб'єктивна точка зору. Ось. І я хочу сказати, що сама гра не допоможе вам. Вона не допоможе вам ні на перший раз, ні на другий раз, ні на третій раз гри. Оскільки є лише одна людина, яка може це зробити, а саме покращити те, що ви хочете покращити в своєму житті. І ви цю людину бачите кожного ранку в дзеркалі, в обід чи вечір. Це ви, тому що справді, коли ви пробуєте щось зробити, щось змінити, і мені йде в сторону тих кроків, які ви знаєте, і справді щось зміняється. Чи вліво, чи вправо, чи вперед, чи назад. Немає значення. Ось, тому хочу сказати, що ми трошки заворочили центр Жилана. Великий вам поклін, друзі. Ближче. Це максимум. І хочу сказати, що сьогодні буде проходити два типи гри. Трансформаційний тип гри, це сильний тип гри. Там 6 людей буде до обіду і 6 людей після обіду. І буде простий тип стосунки з людьми. Чому цей сильний чи цей простий? Тому що трансформаційний буде в коучинг форматі, а стосунки з людьми — це просто буде спілкування в процесі гри. І рішення за вами — приходити на другий поверх, повертати вліво, заходити на групу чати знову, в тренерську кімнату, де вона буде проходити, чи не заходити. Рішення ваше, і воно буде вірним. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете прийти, маєте якийсь запит, який потрібно вирішити, і задоволення вас буде там очікувати. Якщо ж ви не хочете нічого міняти в житті, тоді, звісно, рішення має бути прийнято, що ви не хочете приходити. Бо ви потім не будете діяти, і це буде просто холоста гра. Які запити можна вирішувати? Це сім'я, кар'єра і розваги. З іншими запитами можна не приходити. Ось такі моменти, які будемо розбирати, прокоучувати. Сьогодні на грі почати знову вправити. Дякую, що мені